Добрий вечір, шановні любителі спорту. Сьогодні ми з вами присутні на міжнародному турнірі змішаних єдиноборств. Це міжнародний турнір Best Fight 19, який проводиться всеукраїнською організацією змішаних єдиноборств. І зараз на рингу перша пара. Справа від нас в чорних шортах – це Андрій Хохлов, боєць спортклубу «Комбат Самбо» з міста Рівного, і його опонент в синьо-білих комбінованих шортах – це Богдан Ярош, місто Львів, спортклуб «Ліга Реформ». Ну, для початку скажу вам, що формат бою 3 раунда по 5 хвилин. Ну, подивимось, чи бійці зможуть їх витримати. Бачимо, доволі активно розпочали зразу суперники. Захват, ну, подивимося, хто більше ініціативу проявляє. Наразі більше атакує Хохлов, але бачимо, що Ярош також досить. Обидвоє опиняються на настилі рингу. І цікаво, хто зуміє вибратися з цієї ситуації. Разом зі мною сьогодні буде допомагати, забув вам представитись, мене звати Іван Дупнак, спортивний коментатор. І разом зі мною буде наш експерт, майстер спорту, відомий в минулому боєць ММА, майстер спорту по греко-римській боротьбі та боротьбі на поясах Володимир Сорока. Пане Володимире, як вам перші хвилини в цього поєдинку? Добрий вечір, пане та панове. Радий вас вітати на сьогоднішньому вечорі. От, бачите, на сьогоднішній проходить бій. Вже прийшов бій, закінчився речовим больовим прийомом на руку. Дуже швидко, як бачимо, в першому раунді. Закінчиться цей поєдинок на сьогоднішній вечір. Буквально якихось, напевно, трошки більше хвилини тривав цей поєдинок, і завершився він тим, що один з бійців визнав себе переможеним. Ну, больовий прийом, так. Це типова ситуація взагалі для ММА? Все залежить від цього. Що ж від першого переможця, першого бійця? Андрій Хохлов! Боліві на руки, на ногу. А вони наші спортсмени чекають на наступну пару. Дуже важко, дуже висока концентрація має бути і підготовка. Відповідно, з цього ми можемо...